Слава нації, вітаю вас, українці. Я не прем'єр-міністр і не президент, і навіть не представник влади. Хоча справді народний депутат сьомого скликання Ігор Мірошниченко Всеукраїнське об'єднання свободи був, є і залишусь українським націоналістом. Нинішня ситуація в Україні катастрофічна і спонукає нас обговорювати теми і тези стосовно тотальної узурпації влади в Україні. Президент Порошенко мені здається, на сьогодні вже остаточно загрався у диктатора і має нести не лише політичну, але й кримінальну відповідальність. Останній скандал з його офшорними компаніями, на які він намагався оформити свій рошен, уникнувши податків у український бюджет, таким чином обікравши всіх нас українців, це межа. Це межа, за якою не просто українська держава як європейська країна, а просто українська держава як держава перестає існувати. Ми дуже довго і цілеспрямовано та цілком закономірно критикували уряд Яценюка, який за два роки довів Україну до найбіднішої країни в світі, і це не перебільшення, адже наші пенсіонери сьогодні отримують менше 50 доларів на місяць. Що значно менше ніж країни Африки, але знаєте, Петро Порошенко сьогодні несе таку ж саму відповідальність за ситуацію в Україні, як і Яценюк. А разом з тим, як бізнесмен, як підприємець, як мільярдер та олігарх, можливо, навіть більшу відповідальність. Уникати сплати податків у рідній країні це навіть гірше, ніж не виконати обіцянки продати свій бізнес. Це навіть гірше, бо це крадіжка з кишень простих українців. Сьогодні ми маємо констатувати факт тотальної узурпації влади одним кланом кланом Петра Порошенка. Верховна Рада нелегітимна, бо з 19 лютого вона є такою, у якій немає коаліції. На жаль, Більше місяця знадобилося на те, аби е, політики, владоможці визнали, що в парламенті немає коаліції. А за цей місяць президента повинно було з'явитися право розпуску парламенту. Нарешті президент визнав, що таке право у нього з'являється. Але що ми бачимо, коаліцію хочуть склепати за принципом 2010 року, коли Янукович шивав коаліцію через депутатів тушок. Сьогодні тушкують тих, хто представляв нібито нові політичні сили. Під прапорами самопомічі, під прапорами Ляшка, інших політичних сил прийшли до парламенту, вийшли з фракцій і тепер по одному входячи, чи за ідеї, яких не існує, чи за кошти, про які говорить так багато в парламенті, формують блок Петра Порошенка. Коаліція на двох з прем'єра і Порошенка, це те, про що мріє президент Порошенко сьогодні. Бо такий парламент буде ще більш ручним, ніж був. За часів е, е, спікерства Гройсмана, коли Гройсмана, як пропонує президент Порошенко, е, поставлять у посаді у крісло прем'єра, це буде ручний уряд. Знову ж таки, ручний в руках е, президента Петра Порошенка. Маємо на сьогодні конституційний суд, який є абсолютно ручним в руках банкової, бо більшість суддів конституційного суду вже не мають повноважень виконувати свої обов'язки. І більшість із них, давайте не забувати, були авторами диктаторських законів і узаконювали диктатуру для Януковича. Ручним сьогодні є і центральна виборча комісія для Петра Порошенка, тому що більшість членів ЦВК мали бути змінені парламентом ще в 2014 році. Але тоді всеукраїнське об'єднання Свобода ніхто не почув, і зміни ЦВК не відбулося. У підсумку ми мали однотурового президента, якого затвердив ЦВК, організувавши брутальне злиття українських націоналістів на догоду Європі та Сполученим Штатам, які не хочуть бачити ідейні політичні сили в Україні, а хочуть ззовні керувати нашою державою. На сьогодні ситуація наступна: до раніше до революції гідності, ми мали зовнішнє управління з Москви. Тепер, після революції гідності, ми маємо зовнішнє керування із Вашингтона та е е Брюсселя. Безперечно, європейці і американці кращі зовнішні керівники, але ніколи для українців ніхто не буде кращими керівниками ніж ми самі. Сьогодні ми не є господарями на своїй богом даній землі. Сьогодні наші державні чиновники, сьогодні наш уряд, сьогодні наша адміністрація президента, сьогодні наша Верховна Рада значною мірою складається з неукраїнців, не громадян України. І що далі, то більше ми пересвідчуємося, що це люди, які порушують закони України, навіть у частині подвійного громадянства, маючи паспорти держави, з якою ми воюємо, доти, доки українці. Не перестануть наступати на граблі, не перестануть обирати політичні проекти, а почнуть обирати ідеологічні політичні сили. Ми приречені на глибоку політичну кризу, економічну кризу і е приниження українців як титульної нації. Сьогодні є простий вихід із ситуації, що склалася. Президент Порошенко особливо після офшорного скандалу. Має негайно розпустити парламент такі підстави у нього є. Нагадаю ще раз, з 19 лютого, де Юре коаліція припинила існування. Дочасні парламентські вибори це лише перший крок перезавантаження влади. На жаль, я не вірю в те, що цей парламент здатний змінити виборчі закони, і тому змішана система на жаль не зробить його набагато якіснішим. Але повірте, у наступному парламенті буде більше чесних людей ніж було в цьому. І ніж було тим більше у парламенті сьомого скликання. Далі, безперечно, перезавантаження президентської гілки влади. На жаль, сьогодні в українців немає права оголосити імпічмент президентові, бо немає закону про імпічмент президента і не прописана процедура відставки президента. Як європейський президент Петро Порошенко мав би добровільно скласти свої повноваження і піти керувати Рошеном. Але я думаю, що цього ми не дочекаємося. За те, у президента є дуже явний і наочний приклад свого попередника Віктора Януковича. Дуже не хочеться, аби Петро Олексійович закінчив так, як закінчив Віктор Федорович. Теж стосується і Арсенія Яценюка, який сьогодні розуміє, що рейтинг його політичної сили нижче плінтуса, на вибори йому йти е, е, абсолютно дорівнює смерті політичній, і тому буде чіплятися за Соломинку і триматися при владі. А при владі Яценюк. Це глибока економічна криза, це відсутність будь-яких реформ, це десятиквилинки локшини на вуха українцям кожного тижня і обіцянки покращення життя колись, потім тоді, коли українці вже не зможуть терпіти і вимруть або візьмуть вила до рук. На цьому все з вами був Ігор Мирошниченко в одинадцяти хвилинці з. Ігорем Мірошниченком, громадським активістом, політичним діячем, не представником влади, але людиною, яка до глибини душі любить Україну і вболіває за нашу землю, на якій нам жити і нам будувати свою Богом дану країну.